Розвивати громаду, покращувати інфраструктуру та підтримувати бізнес – пріоритетні напрямки для Іршавської територіальної громади на період з 2024 по 2027 роки. У громаді наприкінці минулого року затвердили стратегію розвитку. Залучилися підтримкою партнерів як всередині країни, так і за її межами. Нам вдалося досить суттєво в питаннях по співпраці з міжнародними організаціями досягти деяких успіхів. Перш за все, велика і щира подяка Йосель Гуерла, з якою ми співпрацюємо, яка нам в цьому році надала допомогу близько на 7 мільйонів гривень. Саме важливе, що вони нам надали елементи, які нам дуже потрібні для нашої критичної інфраструктури. Це забезпечення нашого комунального підприємства «Тепломісто» технікою, яка нам дуже важлива, яка сьогодні дуже дорого стоїть, і нам, якщо було треба потрібно витягувати гроші з місцевого бюджету, то це для нас було дуже важко. Другий момент – це забезпечення нашої критичної інфраструктури дизель-генераторами, які необхідні як для лікарні, так і для водозабору, так і для КНС. Це також дуже дороге обладнання, але воно нам надано. Також дуже багато ми отримали і інших засобів, які потрібні для того, щоб інфраструктура критична, яка є водопостачання, інші елементи цієї структури критичної працювали спокійно і без питань. У 2023 році громада розпочала співпрацю з проєктом USAID Говерла. Спільно партнерам вдалося реалізувати чимало ініціатив, зокрема у рамках програми «Безпечна громада». Загалом за час співпраці громада освоїла близько 480 тисяч гривень. Нам вдалося також співпрацювати з Міністерством фінансів Канади. Це називається програма «Людський вимір», які також нам надали можливість, і ми на сьогоднішній день вже ввели в дію 7 автобусних установок, які були зроблені за кошти партнерів, особливо я кажу про уряд Канади. Це ні много ні мало 480 тисяч гривень, які також нам були надані для того, щоб ми цю програму могли ввести в дію. Є у нас сьогодні також напрацювання ще по двом програмам. Це по відеоспостереженню, також де наша програма, яку ми написали, також визнана як краща. Подбали і про підтримку підприємців, адже розвиток бізнесу дає змогу створювати нові робочі місця, отримувати додаткові надходження до бюджету та розвивати край у промисловій сфері. Деякі інвестиційні пропозиції, така в нас є ідея розробити проєкт для створення на базі джерела оздоровницю. Також в селі Підгірне, у нас є товариство «Волоське», от є в нас така ідея із власником цього підприємства створити цех, бо дане підприємство планує розвиватися по створенню спільного проєкту будівництву заводу по переробці виготовлення мінерального волокна. Це на території села Підгірне. І ще один проєкт по товариству, є в нас товариство, яке займається виготовленням бурого вугілля, лігніту. От також на базі цього підприємства є в нас така ідея із власниками створити цех, так як виготовлення цього бурого вугілля – це єдине підприємство на території України. Представництвом уряду Великої Британії впродовж поточного та наступного року Іршавська міська рада планує реалізувати проєкт у сфері збереження довкілля. Також у рамках програми передбачено створення ролика з презентацією громади, який спрямований на залучення інвестицій з-за кордону. Зробити відеоролики про їх роботу на українській, англійській мові, і це все могло бути на сайті, щоб партнери могли бачити, чим ми займаємося, які у нас є підприємства, установи, яку продукцію не випускають, і це також буде одним із тих шляхів, що можна скоріше реалізувати, залучати і так далі. На 2024-2027 роки ми також склали фінансовий план з ідеєю проєкту місцевого розвитку та програми до плану заходів з реалізації стратегії, де у нас заплановано 114 проєктів і 27 програм,
які в загальній кількості ми плануємо залучити 566,9 мільйонів гривень. Однією з мрій місцевих є кінотеатр. Тому керівництво у активних пошуках інвесторів. Наша громада не має кінотеатру, а на території міста Іша у нас є будівля колишнього кінотеатру, але зараз він не функціонує. От ми створили таку інвестиційну пропозицію, яка розміщена на нашому сайті, і дуже би хотіли, щоб цей проект був реалізований. Наші діти потребують такого простору. Загалом на наступні 3 роки у громаді передбачено реалізацію близько 140 програм у різних сферах.